Жителі Мукачева та району обурені станом транспортного мосту, що веде до ринку Гід. Люди кажуть, вже роками міст вкритий вибоїнами та наскрізними ямами. Тут не те, що їздити небезпечно, а навіть пішки ходити. Проїхати можна, і пішки можна пройти. Але міст має, ми живемо в Європі, має бути європейської якості. Я й падав тут в ямі. З колесом заїхав, яму впав. Більшість місцевих намагаються обходити аварійний міст 10-ю дорогою і долають 200-300 метрів калюжами та брудом. Кажуть, це дуже незручно, але це набагато безпечніше. Видите, я під мостом їду, чесно говоря. Так мало ремонтували, я думаю, що треба мало підремонтувати його, бо то воно, я кажу, що безпека має бути, то здоров'я людини. Люди кажуть, наскрізні дірки, що прикрашають пішохідний міст, з року в рік тільки збільшуються, як і обіцянки міської влади. А до вирішення проблеми справа так і не доходить. Він опасний. Опасний, треба його ремонтувати. Його вже не ремонтували, я не знаю, скільки років. 20 років точно не ремонтували. Уже зараз доводиться ходити та їздити по напівзруйнованій переправі. Міст вкритий справжніми прірвами, навкруги стирчать металеві штирі. Тож, якщо найближчим часом його не почнуть ремонтувати, трагічний випадок не за горами. Знаєте, вже як і в Києві було, вроді би нормально, а тут раз і ступи попадали, і міст завалився, і все. Пішохідні доріжки вдоль моста треба зробити однозначно. От. Заодно провірити саму конструкцію моста, вона може завалитися. Ну і зробити проєктно-кошторисну документацію і відремонтувати його так, як має бути. Ще один, так би мовити, місто Європи також знаходиться у Мукачеві на Баргівській об'їзній, перебуває не у кращому, а то й набагато гіршому стані. Він повністю вкритий вибоїнами. До того ж, перебуває у такому аварійному стані, що без перебільшення здається, що зараз обвалиться. Люди кажуть, чи то чиновники сподіваються, що ями самі себе залатають, чи, можливо, чекають трагічного випадку, щоб почати діяти, не зрозуміло. Єдине, що очевидно, це повна байдужість міської влади на реальні проблеми людей та можливу загрозу для їхнього життя та здоров'я. Міст труситься, великі ями, тут проїжджають багато фур, ну, можна сказати, як європейська траса, міжнародна. Потрібно би зробити цей міст, а він вже в аварійному, ну, можна сказати, так, стані. Місцеві додають, коли транспортний міст на Баргівській об'їзній був у належному стані, не пам'ятають. Час від часу комунальники латають ями, проте врятувати катастрофічно аварійний міст це не допомагає. У 2019 році службою автомобільних доріг у Закарпатській області проведено ремонт 4 кілометрів дороги по вулиці Баргівській за винятком проїзної частини шляхопроводу через залізницю, де необхідно провести ремонт конструкції мосту, що входить до компетенції Мукачівської міської ради. Тож, іншими словами, поки міська влада не зверне увагу на аварійну споруду, безпечно пересуватися тут буде неможливо. Проте, коли саме міст почнуть ремонтувати, представники міської влади не озвучують.